життя в служінні Богу, народу, слову. Так назвали захід до 220-ї річниці від дня народження письменника, педагога, священника, діяча культури та освіти Олександра Духновича. Оце ж три такі аспекти його діяльності, його життя. Тому що він був священником, він створив, уклав цей молитвенник «Хліб душі». Він був педагогом, зробив буквар перший. Він був громадсько-культурним діячем, письменником, служив слову, його поезії, драматичні твори, його публіцистика, наукові роботи. Бачимо, що такий величезний спектр роботи. У Народному літературному музеї Закарпаття зібралися історики, педагоги, письменники, митці, представники духовенства краю, аби віддати шану знаковій постаті для становлення України. Залишив за собою глибокий слід у історії нашого краю, нашого народу і нашої церкви. І ми сьогодні своєю присутністю і нашими молитвами будемо благати всемилостивого Господа Бога, щоб його душу безсмертно упокоїв на лоні Авраама, Ісаака, Якова, де немає ні печалю, ні болю, ні воздихання, з усіма святими. Весна 2023 року багата на ювілеї. Крім Духновича, на заході віддали шану також видатним діячам Олексі Мишаничу та Василю Довговичу. 90 років від дня народження Олекса Васильовича Мишанича, нашого академіка, який зробив надзвичайно величезний вклад у розвиток українського літературознавства. Далі, у кінці березня, 240 років від дня народження нашого першого академіка Закарпаття Василя Довговича, мав вплив на Духновича, а саме на те, щоб рухатися по дорозі національного самовизначення. Привертати увагу такими заходами до історії рідного краю та України у постатях важливо у всі часи, а зараз актуально як ніколи. Це неймовірно потрібні речі, тому що нація зараз українська формується як політична нація. Ми, власне, маємо підсумок отих величезних змагань, які вже тривають сотні-сотні років. І зараз ми чітко бачимо, хто наші друзі, хто наші вороги. Бачите, наскільки драматично, наскільки трагічно відбувається становлення європейської держави України. Наскільки це збурює суспільні і державні сили, потуги, самодостатніми і впевненими себе мусимо стати ми. Для цього ми мусимо навести лад у своєму духовному світі, у своєму засадичному світогляді, розумінні історичних процесів, розумінні місця і ролі себе, свого народу у цьому світі. Книжки 20-х років та сучасні, фотографії, малюнки – все, що стосується життєвого шляху Духновича, представили на виставці у Народному літературному музеї.